Привіт вболівальникам, шанувальникам футболу. Продовжуємо чемпіонат Святошинського району. Дограємо четвертий тур. На жаль, не щастить нам з погодою. Тиждень було сухо, сонечко. Сьогодні навалило снігу трошки. Граємо з Дюш Васильків. Громов. Хорошо, один. Іще перевод. Хорошо. Витенко. Активні. Активней! Дюш Васильків посідає наразі п'яту сходинку у турнірній таблиці. Паша, твій єдиний номер. Ніже гринька. Ми посідаємо другу сходинку. Простріл! На жаль, не в повному складі. Граємо. Багато хто перехворів. Дехто захворів в останній момент, всім одужання. Деякі хлопці, дякуємо їм, приїхали на гру, хоча не тренувалися цього тижня через хворобу. Ну, Тіма, як можна було так бросити гал? Тім, а? Кримчак на Юрчука. Юрчук на Холмецького вільну зону дає. Але Юрчук. Зворота. Васильків з м'ячем. Кримчак. Кримчак, Стамбульський. Боротьба в центрі поля. Васильків. Навеличка. Рідко, чуть ніже. Смотри, позві свою рука. Паша, ніже, Паша. Головою. І нюхай, вибивай. Іще перевод. Перевод. Ти ж тяне этот мяч. Кота за хвост тяне. Громов на Стемблівського. Тіма, не приходи так близько, Тім! Стемблівський. Хорошо, хорошо. Ваш мяч, спокійно. Не в середину. Не прийшов. Блядь! Та ти вибіж сьогодні тут м'яч! На плязі. Узко, узко, грає! Шири! Витенко. Дай на Кримчака. Ліголь, Кримчак на Витенка. Объясняю еще раз, вот последний защитник. Нельзя ниже него садиться. Гриша, ты понял? Выше можно, ниже нельзя. Давай! Давай! Дай паш! Там офсайд, якщо... Іслам, жлоб, дай на Красовского! Дай! Что ты? Зауваження тренера Василькова. Василькова, перепрошую. Подача нужна, подача! Подача! Хорош! Туда бить, туда! А вот для Дюш 17. Тима, садись игроком! Тима! Слышь, они правильно бросают, той не отрывай. Тут... Но! Цепляйся! Дай, дай Красовскому! Да дай же Красовскому, сука! Хорош, иди! Стамлівський. Прозрел, прозрел, можна... хто замикает? Віддає на Ромова. І, на жаль, не дійшла передача. Кримчак. Сильней. Іслам, цепляйся. Цепляйся, Іслам! Хумецький. Вибивають м'яч на межі поля. Відворіть мене бути. Ні, не садись низько, Григорій! Оставь у ній риба, Гріньку, смотри! Паша, ти ж саме, смотри по Гріньку. Якщо побіжав туди, не треба біжати. По Гріньку смотри. Григорій! Атакуй, атакуй, атакуй! О, нічого, нічого. Ще раз відворіт. Смотри все время по Гріньку.
сейчас заморозим. Сейчас чуть ниже, Вов. Чуть-чуть, да. Сейчас же снегири нет. Я про тот момент. Ну, хорошо, давай, кроссовка. Еще один раз выдворить. Еще раз накрыли. Не дают пока еще выйти. Чуть ниже за нишу. Ты мог страховать, Вов, Григорьев, тихоход, ты понял? С нашей половины поля. Да. Бабенка Мельчука, Хмельницкий, Баглайн, центр. Хорошо, Вова! Цепляйся! Там же чешки одел, конечно! Баглай на Хмельницкий, Хмельницкий в стенку. Ну и слаби! Ну, да забей ты этот гол опять, 55-й момент у тебя! Тутовый, каже арбитр, небезпечно. Ситуація була. Два остались. Залишили. Остались. Гравця Василька. Ахрим! Ахрим, дайся! Тут нас перелетить! Вот, а там і стой! Та бій, бій! Ну! Та тебе ж неудобно, Іслам! Ти че? Через дом, через дом, через дом! Відчутна різниця в габаритах декількох гравців там. Паша, посмотри, як ти стоїш! У тебе рот є свій! На чем ти стоїш? Ти на кого, як ти там стоїш? Землю купив і стоїш! Вінко, чуть ніж, Вінко, чуть ніж! Чуть ніж! Німецький покинув вперед, але там нікого. Баглай. Аут для більш 17. Красовки, ти бросаєш його, красовки! Іди. Подняли, давай, ребята, дві. Ніша, Ленько! Ніша! Страхуй! Смотри, Женя, центр. Вот так иди! Маша, не мотоцикл, не заводи, а! На мяч ты первый должен, Роя! Передернем вперед. В зону врывайся, между ними. Все! Тут есть повод, видишь? Головой переводит. Пишать, Исла! Тут выйти треба. Виходить вчасно. На межі штрафного майданчика. Хмельницький. Костемблівський прокинув вперед. Піднімайтесь. Сань, давай, готуйся. Тераку! Паша! Твой бросай! Хорошо! Тераку! Смотри влево, влево! Тима! Удар. Громов намагався пробити, заблокували цей удар. Перепрошую, з'їхала камера трошки. Помагай, Даня! Через Павлюка! Через Павлюка! Точніше! Юрчук! Гол! Громов! Молодець! З льоту пробив. 1-0. Більш 17 виходить. Вперед. Громов забиває. Поднимайся!
Иди, Рось! Ты поднимаемся! Вау, грає. Гравець Василько. Скільки могла бути обрізка. Лінія оборони була дуже високо, майже в центрі поля. Від воріт. Кутовий, каже. Кутовий. Здавалося, що від Василькова виходив м'яч, але арбітр був ближче. Безпечно завмерли гравці обох команд. М'яч пролетів повз. Даня нападає. Заміна у складі Душ 17. Замість Громова виходить Плекан. Ближе, Саша! Перевод влево, влево! Хорошо, тільки точніше! Войтенко на Стамблійська. Перехопили Кримчак, Войтенко, Плекан. Центр на Стамблійську. Стамблійський намагався вдарити. Не пройшов удар. Відворіт. Тебе только нормально, не ковыряй! Первый, чуть ниже упади. Так, выбивай, но не уверен. Плакан. С Биби он такие проблемы, что капец. Пострел! А шо ж ты мотоцикл заводишь? Скинь! Юрчук. И Женя. На Плакана. Плакан віддає. Все вірно віддавав, там два гравці набігали, але, на жаль, перехопили цю передачу. Войтенко проходить, штрафний удар. Войтенко буде виконувати цей штрафний. Пройшла половина першого тайму. Дюш 17 попереду 1-0. Войтенко, штрафний удар, влучає в стінку. Віддає на Юрчука. Юрчук низом намагався. Войтенко в підкаті на кутовий. Гравців дуже різняться там. На більше ніж на голову вище гравець Василькова. З Юрчуком намагаються вони там боротися у штрафному майданчику. Знову кутовий. Крима накриває Крим. Ще один кутовий, головою зіграв Бабенко. Тут треба уважно на другому поверсі, тому що там дуже високий гравець Василькова. Кримчак. Вау, грає. Ні, каже, кутовий. Арбітер. Не встиг трошки Кримчак перевести в аут. Знову Бабенко. Войтенко вперед.
Юрчук на Холмецька, Холмецький. Григорь, куда ты? Садись ниже! Встань ровнее, ры! На Гридьку смотри! Дай будет не ры! Дай там будет! Говорит! Даня, дай! Говорит! Снег пришел. По своему кинь. Первый писать. Девочка, ну сделай диагональ. Что ты валун не рот? Диагональ сделай. Это верни голову и нож. Параллельно мячу. Че ты? Паша, Паша, че ты игрок? Между ними, между ними. Головой. Первый писать. Зачем? Дает ему развернуться, принять. Точно. Да, не дай. Торчук на плакан, прокидает вперед. Женя ближе. Зарабляет ау. Не опускайся так низко. Так низко. Чуть ниже, идеал. Да. Прыгай, людей. Крымчак. Буду вкидать. Влад, вышел, иди. Новотенко, Юрчук. Бабенко, чітко, чисто зіграв. Юрчук проходить. Є в сторону воріт. І там заробляємо кутовий. Там опіть постійно треба, хорошо. Васі, Борь, Борь. Макс, быстрее. Передерни. Можна. Холмецький на Юрчука. Юрчук проходить. Є! Здорово, здорово! Аут, дадюш 17, здаємо. Все має бути. Ні. Не помітив я, хто там головою зіграв. Хтось, мабуть, з наших. Ліза! Ком! Тут в центрі один м'яч приймає! Вийди, вратай! Маличко, спокійно. Вбирай м'яч. Вийшов, лад, вийшов. Гулять. На мяч, первый. Хорошо, один. Не уступайте. Ближе. Холмецкий. И что, вот, рикошет, давай. У кроссовки отдыхай. Давай, Вера. И слава, одень куртку, любую. Любую куртку одень. Знову грає головою у нас Бабенко вже вкотре. Ось там трохи влучило йому. Все гаразд, підіймається. Все добре. Вайтенко опорняється на газоні. Плакан. Та не було там офсайду! У штрафному майданчику стоїть гравець, 9-й номер. Стояв у штрафному майданчику. Арбітер його не помітив. Холмецький головою. На жаль, зірвали нам цікаву атаку. Чернуха намагався пробити, але
далеко по ворота. Влекан, Влад, Влад, крайнего хава, Влад. Жека, сюда, Жека, Жека, Влекан, сюда. Сюда, Женя, Влекан, Влекан. Давай, давай. Заміна у складі Діж 17, замість Плекана знову виходить Громов. Юрчук головою на Бабинка. Чернуха. Прослизнувся. Дай, Крем, дай. Кремчак поборовся вперед. Вибиває. Загострюємо, загострюємо. Чекає у коментарі. Від тренера Зюш Васильків. Чи не знаю, як зараз за сучасним правописом тренерка. Чи як вірно, не знаю. Там що цей стояв, правий захисник. Да, да. І ще щось доказує. Помолиться, то можна. Каже арбітр. Ось тут, компактніше, компактніше. Вибивай, шире, верні, шире. Тут перше, перше, перше. Далі цей арбітр у нас не вперше. Хорош. Судить. Матч. Багато запитань до нього немає, але цей офсайд явний. Якого не було. Поняється там у нас. Чернуха, здається, на гайзоні. Гравець Василькова також пошкодження отримав. Чернусі будуть надавати медичну допомогу. Сподіваємось, повернеться в гру. Замість нього виходить Стемблівський. А от для Дюш Васильків. Але там, на жаль, нікого. Чернуха, але він за межами поля. А ні, аут. Я думав, залишився м'яч в межах поля. Арбітер каже аут. Громов перехоплює передачу в аут. Хвилина приблизно залишається до кінця першого тайму. Громов головою на кутовий. Тіва, підкрадись тихенько, Тіва, підкрадись! Григорь! Подач! Там ні, гриш! Офсайд, хоча сумнівно також, там у нас Вовк стояв прямо під штангою. Важко, важко визначити поза грою на такому полі, одному арбітру. Корпус поставив, не підпустив до м'яча. Паша, тоді вже ворота! Відворіт. І зараз має бути
свисток про закінчення першого тайму. Вась, я два удара по воротам. Зараз м'яч ведуть ігру. Садись, Ленько, садись. Тима, предворот нету в ігри. Рассчитай, ти бігом. Другий тайм. Дор, Величко, спокійно. Не надо, сказала! Продать в рамі стоїть! Випадаєш! Даєш ігроку такий запас, даєш йому розвернути, я тебе сказала! Вот! Вот і Дор! Те же самые проблемы. Риша, высоко не иди. Да, не надо. Так и себя. Паша, ногу не отрывай, пожалуйста, Паш. Просто взмылся. Стреляй! Танко. Ну что я от вас прошу? Кутовый, кажут. Стреляй раньше. Дальше, захрен, дальше. Рішечка, остайся в середині, так? Багато кутових в цьому матчі для Юш Васильків. Ну, бій! Та бій! Громов знову прослизається. Слизько сьогодні. Ні-ні-ні-ні! Бабенко з Величком на пару рятують нас від голу. Небезпечно так залишили гравця. Не надо, Рич! Не надо, Рич! Подкройте, хто не буде! Не надо, Рич! Ногу не тривай! Все! Ще один кутовий. А що, права? А що зараз тупо прийметься? Зачем давати передачу? Об'ясніть мені, пожалуйста! Крім туди, як кот! Є, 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 крім! Подавай, подавай! Вот, рішай! Вивчут головою. Холмецький дограв, а от для Дюш Васильків. А хто подойдет? Де храм? Та ні! Витенко. Давай. На Кримчака. Кримчак прокидає собі вперед, але зупиняють його, не допускають до м'яча. Юрчук. Баглай. Бабенко. Спокойно. Ну зачем ты даешь ему выйти? Скажи, Гнат, чтобы сейчас опять выбили на чужого. У нас проблемы с выбором, дает мне чужого. Вот как, вот объясни мне, пожалуйста. Вот думать надо чем-то. Сейчас посмотри, куда он выйдет. Бежи, перескочи. Кримчак. Первым касанием, Риша. Ришечка, щекой. Ришка, щекой. Пиша. Бабенко. Вперед. Аут. Хомецький. Руки не ложим, у нас поедут. Руки. Кидай же, перекинь, Риш. Первым касанием. Первым. Да, Громов. Как вам можно объяснить? Ну как можно объяснить? Не дає штрафного удару арбітр. Войтенко. Войтенко проходить. Віддавав на Стемблійського. Кримчак. Б'є повз ворота. Вірно, треба здалеку і ближче. Треба пробувати бити. Бо інакше м'яч в ворота навряд чи попаде. До разу 25, 25. Чим прошу вам? Отак, Красос? Чи отак? Об'ясні мені. Скільки можна говорити вам всім? Біжай. Кримчак на Стемблійського. Стемблійський. Хорошо. Живой? Каже, чи Стемблійський порушив правила. Штрафний удар. А, небезпечна гра. Оставь м'яч со всей дури туда. Смотри мне, Рипень, хват! Смотри в шире! Смотри в шире в бровку, в бровку, в бровку. Ну,
подача на забор. Стекан. Подача, подача. Бить. Айтенка головою. Громов. Громов. Айтенка. Походить, проходить другого. Айтенка тут пробиває здалеку. Потужний удар вийшов. Це жовта картка зазвичай. Так, отримує жовту картку. Що ти діяв? Дурбе. Проси, проси коротко, Кость. Діма, Діма, проси коротко, проси. Макс, швидше піди. Женя, вище. Даня, вище, вище, Даня, вище. Бабенка Новайтенка, там Холмецький. Боровся, Стемблівський скинув на Витенка. Можна здалеку спробувати проходити. Не пройшов Юрчук. Юрчук проходить. Не знаю, не помітив я, чи підчепили, чи сам впав слизьке поле. Кримчак, до кінця, не дати вдарити. Молодець, молодець, осторожно, осторожно. Розібрався Войтенко. Ой, перепрошую, Величко. Ще зауваження робить гравцю Васильківу. Даня, вище! Головой! Первий м'яч! Хумецький. Я того м'яча не можу. Холмецький. На жаль, нема тут завершення. На правому флангі Плекан. Можна було дограти. Сань, давай сюди. Бабенка сьогодні головою дуже непогано грає, багато разів на кутових рятував. Холмецький проходить. Боротьба точилася. Пауза, Женя, пауза, міняється, бала, міняється. Лево. Даня, дай! Вовк виходить замість Баглая, і Чернуха виходить замість Темблівського. Гриша, дай 32-й твой! Ні, Гриша, твой 32-й! Ні, уже не твой, Гриша, дай йому 32-й! Холмецький. Твой 16-й, Гришань! На Войтенка повертає. Войтенко. Войтенко проходить. На Юрчука віддає. Юрчук на Чернуху. Паша, рила, Вася, тебе! Міняли трошки з ноги. Неточний удар вийшов. Заміна у складі Дюш Васильків. Одразу пару гравців. Скажи мені, будь ласка. Скажи, зачем? Юрчук головою в аут скидає. Уважно, уважно по гравцям, уважно, ззаду біжить, будь. Крим, крим. Ближче. Ближче, Жень, де ти лав? Спокійно, скажи я. Давай, вау, грає. На, то скажи я і візьми м'яч в руки. Прикрой,
ще один кутовий. Ще не десятий вже кутовий для душ Васильків. Хан головою зіграв, тут треба сильніше вибивати за межі штрафного майданчика. Блокує Войтенко, тут прямою ногою йшов гравець Василькова. Так, Влад, ближче! Вище грай, Влад! Кіна Юрчука, Юрчук проходить лівим флангом, мовчить арбітер. На тренуровці 20. Бабенко отримує за розмови жовту картку. По свістку була карточка! Паш, коли дається жовта карточка, м'яч водиться після свистка. Давай так просто. Вот. Ти кися! На Чернуху прокинув вперед. Бабенко, аут. Одень куртку, ти після хвороби! Бігом! Тут без варіантів. Тут ти я вдягнув куртку. Іди! Прокинь! Корпус! Так, корпус там габаритніший. Там вибив головою з гора. Красовки, ніже сядь! Ніже! Я там сядь! Кринчак на Громов. У штрафного майданчика, а от для Дюш 17. Ти правий відносиш м'яч, пошуниш! Або правий світой, Паша! Хто ближче? Ще один аут. Все нормально, тільки ти раніше подав. Витягни м'яч! Риша, на порушення! Хорошо, Риша! Було порушення. Влучив по нозі. Красовки лівим хавом! Іслам правим хавом! Правим! Куртку одягай, любую куртку одягай. Ближе! Чітко Бабенко зіграв. Розцепляйся! Цепляйся, да! Вот, подача, на мяч, Рон, ну помоги ж ему! Матвей, тебя выпустили на падение, что ты здесь делаешь? Матвей, тебя выпустили на падение! И сам правым хавом! Не мешай! Да! Все, Гриша, передай седьмого номера! Гриша, твой седьмой! Гриша, перед собой! Гриша! Бабенко вперед на Громова прокинул Юрчук головою. Ще прокидає вперед. Громов на Чернуху. Юрчук! Не підпускає до штрафного майданчика свого гравці Дюш Васильки. Бабенко в сторону воріт.
поверхность ворота. Гриша, відпочивай, все хорошо. Відпочивай, молодец. Можна пробувати здалеку. Поле слизьке, м'яч слизький. Завжди є шанс, що залетить м'яч у сітку воріт. Миша, ще й славні Ірині! Войтенко приймає Холмицький. На Войтенка. Войтенко між двох, ну тут. Зразу перед м'ячом, перед м'ячом! Юрчук буде виконувати штрафний удар. Дима, Дима, ставь! Дима, ставь! Ярчок, мячок! Не раздевайся, пока я скажу, поменяйся, Слава! Миша, не соображай, буду забить! И Слав, нет! Дима, вы четыре! Паш! Внимательно! Любой отскок! На, и лови, отбивай! Как можешь! Под ворота ножи! Поминально хава, ты все равно бежишь нападающий. Ты не поймешь, что такое хав? Даня, хав тебе захистит. Ром, впереди. Даня. Кроссовки, все правильно. Ниже опусти, Даня. Момент, ниже, стоять, Даня. Кроссовки. Первый в касание. Хорошо, вот, поднимай мяч. А вон рука, рука. Давай! Хорош, выходи. Ниже. Ну тут штрафний, явний. Ми залишили варіантів для арбітра. Штрафний удар. Тут вимушено, можливо, тактично треба було тут схилити. Выйди, выйди, выйди на линию, выйди, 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 Саня, выйди! Знову Бабенко головою. Сьогодні можна було йому каску одягати, стільки потужних ударів головою зробив. Ну йо паски, ну що Паша, та не дала один раз чужого, це буде не Паша! Бабенко. Войтенко. А сьогодні що сьогодні творять? Холмицький віддавав знову на Войтенка в стінку. Намагались собі грати. Штемблівський. Не фалі, не фалі. Дань, ну не уступай. Тут небезпечно може бути. Давай, м'яч зіграв, потім корпусом трохи штовхнув. Даня! Ну тут уже... Навмисно зайшов гравець Василькова. Хорош, Дань, давай, давай, вище, вище піднімай. Корпус у шостого номера. Ладно, граем. Карточка, Павлюк, у тебя карточка, бей. Заводи. Павлюк, у тебя карточка, аккурат. Все, спокойно. Аут. Сейчас ударишь и будешь удален. Павлюк, ну вот же твой игрок, Павлюк. Хорошо. Ну, давай. Я не туда, а в другую сторону, перевод. Жорстка боротьба точиться тут. Передачу, дай. Паш, ну тогда уже ворот. Сейчас поменяю. Смотри, готовься. Середину вийдеш. 6 хвилин до кінця. Матчу. Один нуль. Вставляй. Хорош, Над, хорош, Над. Стої. Сейчас його поміняю. Мяч вийде, поміняю. Біжай. Бежать, он все пытается остановить. Ну вот скажи мне, пожалуйста. Не фали! Не фали! Ну, давай, давай, давай. Ничего тут
сегодня не сделал. Вообще ничего. Ничего. Один пик. Просто мертвый. Бить! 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 Да забей ты гол свою концовку, бить! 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 Иди, поджимай! Лучук. Ниже! Не дать! Куда ты прешься, хрен? Куда ты прешься? У тебя нет скорости! Вот ты прешься! Напружена борьба. В центре поля. Войтенко. Войтенко. Гия. Гуа! 2-0. Молодцы. Нарешті вже можна спокійніше трошки. Хоча ну вже ушов, я тебе його свалив отам! За роботи жовтої карти! Ну не дайте ж бій! Настановили. Жагнати. Вот що значить мастерство! Що ти мотоцикл заводь? Бабенко проходить, віддає. А, там не з тим близько віддавав. Ти залазиш, що подняв кого? Тракой, Боря. Не дай тебе розвернутися. Не дай, Даня. Помоги, помоги. Хорош, молодці. Ну, удар жовтий. Ну, толкаєш. Фіксує. Підходиш руками, помагаєш. По розміщенням. Грува, вийшов, подивись. Виходить 17. Можна? Да за ней! Не пали! У тебя карточка есть, не пали! Сам, сам! Пробываю. Молодец! Кутовый. Хорошо, чаще, чаще бей! Да замахнись уже! Лист высоко, а мы прямо линей. Катайся мяч, надоел. Розіграти арбітр, сказав, що котиться м'яч, треба знову вводити м'яч в гру. Ти вчора розказував, що ти команда плакує? Ми проіграли, бо нас ти самий лучший вчора був. А де ти сьогодні лучший? Де? Розказуй. Войтенко прийшов. Дай на Громова. Громов! Б'є! Влучає голкіпера. Знову Войтенко. Стемблівський пробував, заблокували цей удар. Зачем ти здесь, Вова? Вовочка, ти в середині. Тут і так три наших, три наших. Передача. Ауден. Андюш Васильків. Заміна у складі. Дюш 17 замість Кримчака виходить плакан. Стемблівський добиває гол! 3-0. Сейчас не виноват, надо отбить. Вот так как наши защитники вылезают.
реализация у них, 100% реализация. Ну тут арбітер не дав пенальті в ту сторону, не дає в цю сторону. Дякуємо хлопцям за гру, дякуємо команді суперниці. М'ячик той забирає, куртки.